Como vou entender? У такому тісному акваріумі позує для людей найбільша прісноводна грифова черепаха. З відкритим ротом, бо не вистачає простору, кажуть біологи. На другому кадрі тягають за панцир шпороносну африканську, третю за розміром у світі серед сухопутних. Скоріш за все є порушення правил утримання тварин. Саме в розмірах цих тераріумах і акваріумах. Ну, це от основне. І якщо вони кажуть, що ця виставка буде виїжджати вже 28 числа, то я вважаю, що треба викликати поліцію. Тварини зараз у Кам'янці-Подільському, а загалом гастролюють Україною у пересувній виставці «Світ черепах». До слова, незаконній. Така практика, на жаль, є. Хоча у нас така діяльність заборонена законодавством. Ми можемо звернутися до статті 25 закону України про захист тварин від жорстокого поводження. І там написано, забороняється використання тварин у кориді, створення та діяльність пересувних звіринців, пересувних зоопарків та пересувних виставок диких тварин. Вже вдруге на цю пересувну виставку відреагували зоозахисники. Активісти UA Animals раніше зверталися до поліції щодо порушень правил утримання та жорстокого поводження із тваринами, коли гастролі були у Полтаві. На жаль, безуспішно організатори встигли втекти у інше місто. Втім, на цей раз і відеодокази беззаконня є. Рептилії використовують як реквізит для фотографій. Звісно, тваринам це неприродно, коли їх змушують фотографуватися, вони просто рухаються, кудись відходять. То тоді їх знову пересувають, якось годують, щоб вони дивилися там в одну сторону і не рухалися. Ну і звісно, це відбувається весь день, поки приходять відвідувачі, поки є попит на ці фотографії. Двох черепах дають великих таких крупних сухопутних, вони дають на фотографування. Але це також заборонено законом. Та ж сама стаття 25-та, вона забороняє фотографування диких тварин, окрім там зоопарків, і таких легальних, знаєте, всяких місць утримання, притулків легальних і так далі. Тож зоозахисники звернулися до поліції не лише із проханням відреагувати на порушення, а й вилучити тварин. Наразі правоохоронці проводять перевірку виставки. Наразі працівники поліції встановлюють всі обставини події і по завершенню перевірки будуть притягнуті до відповідальності винні особи. Покарання передбачено статтею 88.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф 51 гривня і вилучення. Так, йдеться. Вилучення або так, або ні. На розгляд вже самого працівника поліції, який буде складати протокол. Дарія Курнос, новини, 33 канал.